Ну тут дуже сильне ураження. Взагалі обраховується ступінь ураження. Тут вже просто фактично все з'їджене. Це гусінь метелика вогнівки Самшитової. В Україну цей шкідник потрапив кілька років тому, ймовірно, з Китаю, каже заввідділу фітосанітарної лабораторії Іванна Білан. Залежно від погодних умов, за сезон може народитися 3 покоління личинок. Оселяється на кущах самшиту та харчується його листям. Проте, якщо гусіні його буде замало, вона може перейти на ясен або модрину. Гусінь першого покоління об'їдає листки з нижньої сторони, а вже гусінь старших віків грубо об'їдає листок, залишаючи лише жилки. Особлива небезпечність цього шкідника полягає в тому, що він за недостатньої кількості от харчів, наприклад, якщо невеликий кущ, він його об'їдає повністю і може пошкоджувати навіть молоді пагони, не даючи на наступний рік самшиту повноцінно відновитися. Цього року він вперше з'явився на Рівненщині і, зокрема, в нашому місті. І можна сказати, що вже за це його друга регенерація пішла, і за другу регенерацію в нас дуже сильно потерпають насадження, особливо самшит. Гусінь вогнівки з'їдає листя самшиту і накопичує алкалоїди, які в ньому є. Тому птахи цих шкідників не їдять, бо вони для них отруйні. Відтак біологічне регулювання кількості вогнівки відсутнє, каже Анна Піхотіна. Коли гусінь сильно розплодилася, вивести її можна тільки хімічним способом. Обробляємо всякими препаратами біологічними, підшуковуємо, пробуємо, які підходять, які краще, які гірше. Він ще не досить так добре досліджений, щоб ми могли сказати, що саме цей препарат на нього діє, і ми його їм обробляємо. Ні, ще в місті Рівне майже не залишилося непошкодженого самшиту. Тобто потрібно боротися і терміново, тому що можемо втратити взагалі декоративні насадження. Працівникам тресту зеленого господарства для обробки дозволено використовувати лише біологічні препарати, каже Анна Піхотіна. А на власному подвір'ї радить використовувати сильніші засоби проти комах і в більшій концентрації. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.